Рекція самопомочі на програш у Кривому Розі з'явилась незабаром. Спочатку заступник лідера фракції Єгор Соболєв каже, що дуже засмучений результатами. Проте вже в понеділок коментує ситуацію набагато жорсткіше та навіть ображає криворіжців. Біда в тому, що там хоч Ангелу Меркель або будь-якого топ-політика вистави, він все одно програє Юрію Вілкову. Я бачив цих людей, вони клянуть його, вони живуть в жебрацьких умовах. Я був в будинках, де немає туалетів, які в відро ходять і в пранках уходять. І вони беруть 500 гривень і голосують за Вілкову. Інші народні депутати, навпаки, у програші звинувачують самопоміч. Першою про це заявляє нардеп від БПП Ірина Геращенко. Вона говорить, ніхто з партії Андрія Судового не має підстав ображати криворіжців. Спочатку злити ситуацію, просто профукати вибори, а потім ще вийти і звинуватити чудове українське місто Кривий Ріг, що начебто там всі зрадники, начебто там всі продажні люди, і що це вони всі продалися, ну це ницість. І на мою думку, це свідчення того, що виборці в нас дуже часто набагато більш мудрі, більш відповідальні, більш чесні, аніж деякі політики. Самопоміч ні з ким не радилася в коаліції тодішній відносно кандидатури, кого будуть висувати. А якби порадилися, то очевидно, що ми би так само не підтримали би кандидатуру людини далекої від міста, яка не мала жодних шансів перемогти в місті. Політтехнологи реагують більш радикально. Тарас Березовець одразу заявляє, найкращий крок для самопомочі після цих виборів – вигнати Семена Семенченка з фракції. Це дозволить хоч якось рятувати імідж партії, яка і так дискредитувала себе у парламенті. Вони ще й підставили своїх колег, по бувших колег по коаліції, заставив їх прийняти, по суті, незаконне постановлення о проведенні досрочних виборів в місті Кривому Розі. Це був сознательний слив, і тільки так це треба розцінювати. Слив зі сторони самопомощі, точніше її спонсорів. А проіграв він, в першу чергу, ще раз повторюся, за того, що вибрали одіозного кандидата Семенченка з репутацією аферіста. Це коли він був героєм там. На повірку оказався просто банальним аферістом. Сам вже екс-кандидат Семенченко каже, жодних силових протестів у відповідь на перемогу Юрія Вілкула в місті не відбудеться. Навіть якщо поліція виявить фальсифікації, його команда діятиме в правових межах. Тільки з любов'ю, однозначно, це будуть способи, предусмотрені Конституцією. Це не будуть способи в стилі розказів, що батальйон Донбас стоїть на крачуні і збирається щось зробити з людьми. Результат самопомочі міг би бути менш ганебним, якби замість комбата пішов місцевий кандидат. Але за місяць до голосування за мера Кривого Рогу Милобог зняв свою кандидатуру на користь Семена Семенченка, власноруч зруйнувавши власну політичну кар'єру. Ніхто не голосує за предателя. Чоловік, на якого якби поставили, а потім він не йде, це обідно для любого із нас. Він оказався не тим чоловіком, який може тримати удар, йти до кінця. І, значить, от, опять же, на громадському ТВ він давав інтерв'ю день назад, він так і не об'яснив, чому він зняв свою кандидатуру. За словами політтехнологів, поновитись на політичній арені після таких кроків вкрай складно. Виборець, як правило, має коротку пам'ять, проте виправдання ніколи не йдуть на користь політика, що схибив. Чоловік, який починав як аутсайдер, нікому відомий, вдруг прийшов вторим номером, він взяв, знявся в інтересах кого-то там. І пішли розмови о корупції, сумах нала там і так далі. Да? Ну, це все дуже нехорошо характеризує в очах избирателей. На ближайші 3-5 років всі будуть вспоминати цей момент, как бы кто не оправдывался. При том, что у любого человека, в принципе, на уровне подсознания, что оправдывается тот, кто виноват. Поразка демократичних сил у Кривому Розі може стати зламним моментом в українській політиці. Таке профукування виборів та ганебна кампанія самопомочі грає тільки на руку колишнім регіоналам. Соціально-економічний кризис, відсутствие реформ, відсутствие боротьби з корупцією, кстати, коаліціада і примиряда, они, к сожалению, формируют в обществе огромный негативный потенциал по отношению к власти и государству. Это, безусловно, может разыграть оппозиционный блок, и Кривой Рог – это уже не просто звоночек для власти, это такой уже колокол. На сьогодні влада у Києві поглинена боротьбою за крісло прем'єра та парламентською кризою. Навіть якщо самопоміч знову захоче влаштувати недільні мітинги, ніхто з інших нардепів це не підтримує. За 4 місяці 3 квітня буде першим днем, який пройде без акцій біля Козака Рога. Тамара Дмитренко, Ігор Філіпов. Підсумки тижня. Перший міський.